Попри повномасштабну війну, Україна залишається одним з найбільших світових продавців. Такі дані Української аграрної асоціації аграрного експорту. Зараз у розпалі збір меду. Якою буде його ціна цього року? Який саме мед полюбляють мешканці Європейського Союзу? Дізналися журналісти «П'ятого». Жінки працюють. І біля них бджолар теж вчиться труду. Ігор Лісовець займається пасікою 8 років. У нього майже 80 вуликів. Каже, бджоли нині активно працюють, бо поблизу цвіте соняшник. Але взяток у 2-3 рази менший, аніж має бути. Тож комахи злі, кусаються. Перші меди, як акація і липа, для мені принесли і цей рік достойно врожай. А от з соняшником якась проблема. Я так рахую, що соняшники нарозводили різні сорти гібридизації, де самозапильні, частково самозапильні. Ну, одні приносили більше меду, другі сорт менше меду приносить. Цей сорт, що в нас посіяний, він приносить менше меду. Основна робота Ігоря – на залізниці. Пасіка для душі. Сюди він приїздить між робочими змінами. Але щоб тримати ситуацію на пасіці на контролі, останні 3 роки користується мобільним застосунком «Пасіка у смартфоні». У вулику бджоляра стоїть спеціальний пристрій, який містить ваги, антенну, сонячну батарею та електронний блок. Що 15 секунд інформація оновлюється і передається на смартфон. Щоб знати, скільки меду приніс вулик цей вулик, а по ньому він контрольний називається. По ньому можна визначити, скільки кожен вулик в середньому на пасіці приносить меду. Дружина Ігоря Мирослава допомагає чоловікові поратись на пасіці. Свого часу, каже, натерпілася від укусів бджіл, але зараз звикла до них і не боїться. Жінка також проводить реалізацію, тож розповідає про цьогорічні ціни. Соняшник чомусь так в нас тут найдешевший. Різниця, звичайно, не сильно велика, там може бути 50 гривень на банці, може бути 30 гривень. Цей був 180, а соняшник буде 150. Тобто 30 гривень на літри. Бджолярі кажуть, торік оптова ціна на мед була вища, нині низька – близько 60 гривень за літр. Оптова ціна, за словами пасічників, утричі менша за роздрібну. Мої колеги, вони теж реалізовують розницю. Перші меди, там липові акації, вони стараються реалізувати так, через знайомих або ну, так, не через мережі. А соняшникові здавати оптом для європейців. Чогось вона так виходить, вони його там додають, цей мед, до якихось виробництва, і він їх так іде. Викачений у середині літа липово-гречаний мед із різнотрав'ям чоловік реалізовує в роздріб. Нам показує ветеринарно-санітарний паспорт пасіки, який підтверджує, що Держпродспоживслужба проводить усі необхідні аналізи. Такі документи, наголошує, мають бути у всіх бджолярів. Юлія Синєльнікова, Віталій Синєльніков, Житомирська область, 5 канал. Далі марафон «Незламна країна». Говоримо про нічну атаку на Одесу, також багато інших цікавих тем, зокрема про декларування для військових, таке хочуть запровадити, які це може проблеми і ризики нести. Все це далі довідаєтеся в етері наживо. Одесу знову атакували росіяни вночі. Є втрапляння, зокрема, в супермаркет, в мережевий, один із них. Були пожежі, неспокійної ніч видалася на півдні. Військово-політично глядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про цю ніч в Одесі. І що відбувалося, як відбувалося? Ну, дійсно, гучно було. Останнього разу такий достатньо серйозний ракетний удар, а також нальот безпосередньо дронів камікадзе, він відбувався в ніч на 23 липня. Ми пам'ятаємо, що результатом того удару стало руйнування історичного центру міста, а також руйнування Спасо-Преображенського собору. Цього разу що відбувалося? Цього разу, ну, по-перше, на що хочу звернути увагу, номенклатура засобів ураження була достатньо обмежена, тобто це були дрони камікадзе Шахет-136, які були відправлені в напрямку Одесу 3 хвилями, а також КРМБ крилаті ракети морського базування «Калібр» 8 одиниць. Усі об'єкти були знищені, але треба розуміти, що коли знищується або дрон камікадзе, або
крилата ракета, нікуди не зникають уламки від них. А вони також небезпечні, вибухонебезпечні, вони також детонують. Тому і були спричинені деякі руйнування по місту, постраждали як цивільні, так і об'єкти. Ось зараз ми бачимо пожежу в гіпермаркеті Фозі. На що звертаю увагу, знову ж таки, обмежений боєкомплект. Тобто не було використано, наприклад, як в минулі рази в липні, ракети Х-22, ракети П-800 «Онікс», «Іскандер-М», «Іскандер-К». Тобто два типи номенклатури, які, на щастя, наша протиповітряна оборона, яка є в Одесі та Одеській області, вона достатньо ефективно перехоплює та знищує. Зрозуміло з цим. Давайте пройдемося ще про головних новинах, які стосуються, зокрема, Чорного моря. Інформація про те, що росіяни, по суті, на певний час захопили цивільне судно. Нібито там висадилися навіть з гелікоптера. Всі ці кадри російські так звані медіа, пропагандисти публікують, де команда отак сидить ледь не на колінах під прицілами росіян. З іншого боку, ми маємо повідомлення від української влади про те, що офіційного підтвердження таких дій немає. От зараз ці кадри ми демонструємо, але в умовах воєнних ми не можемо 100% їх верифікувати. Ці показові виступи, бо ми розуміємо, що не випадково це відео з'являється в мережі і оприлюднюють це відео саме пропагандисти. Це для чого? Це погроза. Погроза кожному комерційному цивільному судну, яке заходить в Чорне море та прямує до України. Тобто росіяни, вони заявляли, що вони будуть реагувати достатньо так жорстко на ось такі проходження в територіальні води України, в виключно економічну зону України. І вони демонструють, що вони це можуть робити. Але тут є невеличкий нюанс. Це судно, воно йшло під прапором Палау. Отже, якби це судно йшло під прапором Ізраїлю, або під прапором Туреччини, або Португалії, або якоїсь іншої країни, або зі складу Північно-Атлантичного альянсу, чи країни з достатньо потужним флотом та реакцією політичного рівня, то вони б на це не пішли. І ми це вже бачили, як в липні, якщо я не помиляюсь, саме таке судно під прапором Ізраїлю, Туреччини і ще однієї країни, вони вже прямували до наших територіальних вод. Тому це виключно бряцання зброєю на фоні тієї країни, судна тієї країни, під прапором якою йшло це судно, яка нічого Росії не зможе зробити ані на політичному, ані на якомусь іншому рівні. Таке показове залякування словом відбувається, аби навіть ті кораблі, які побиття зараз... слабкого, давайте називати це таке. Це ось таке демонстративне побиття слабкого. Ну ясно, ну то що ж зроблять цивільні судна проти гелікоптерів і всього іншого. Новина про обстріли чергові Керченського, або як його росіяни називають, Кримського мосту. Які наслідки можемо говорити? Тому що вихідними було багато відео цікавого, як там знову палає. Я помітив, що зазвичай такі атаки відбуваються, коли там якісь проходять потяги з якимось пальним, принаймні палали вони знову на кадрах. Чи можемо вже з огляду на ці події підсумувати, що там відбулося? Ну, насправді, на зараз важко говорити дійсно о результативності того, що там відбувалося. Але знову ж таки, головне, що ми спостерігали, це паніку, яка виникла у російських окупантів. Вони почали задіювати, ну, скажімо так, засоби захисту часів Другої світової війни, бо в наші часи, коли, ну, наприклад, ракетна зброя обов'язково має блок ІНС, інерційна навігація, вони ніяк не зможуть заподіяти таким об'єктам, ось цією димовою завісою. Це паніка була. І їх методи захисту цього мосту, це перший момент. Другий момент – це те, що Кримський міст, він не працював в цей період часу. Тобто було порушено загальну систему їх постачання сил та засобів, вантажів на тимчасово окупований півострів Крим, а з тимчасово окупованого півострову Крим вже в напрямку материкового півдня України для їх угруповання окупаційних військ. Отже, хоча по цим позиціям
можна говорити те, про те, що ефект був достатньо такий пізнавальний. Тобто ми отримали інформацію, ми змогли заблокувати тимчасово рух їх поїздів. Але загально треба очікувати далі, дійсно подивитися, яка результативність за мірою ураження самого мосту. Хоча, як на мене, я відношусь саме до цієї ситуації з відповідним аналізом того, що було застосовано та як протидіяли росіяни, я до цього відношусь як до пристрілки. Побачимо, власне. Сподіваюся, найближчим часом довідаємося. І про наступні кроки і наслідки ці. Поговоримо, давайте ще про запорізький напрямок. Інститут вивчення війни нам повідомив цікаву інформацію про те, що українські війська провели контрнаступальні операції щонайменше на двох ділянках фронту, просунулися вперед, не тільки, до речі, Запорізька область, а й захід Донецької області. Паралельно з'являється новина ще така від New York Times видання про те, що нібито український контрнаступ чи наступ може бути успішним і без винищувачів F-16. Це натяк з Вашингтону про те, що ніхто нічого давати не збирається? Та ні, це не натяк на те, що ніхто нічого не збирається давати. Це констатація факту. Цей наступ він буде успішний без F-16 і завершиться він до того, як ми їх отримаємо. Все і все. Або наші наступальні дії саме на цій локації, вони завершаться до кінця 2023 року. А F-16 ми якраз в найкращому випадку отримуємо десь наприкінці 2023-го. Тобто ми їх отримуємо тоді, коли цей наступ завершиться. А завершиться він успіхом, знову ж таки. До кінця цього року? Саме на тому напрямку? Такий так. Ваш прогноз? Так, безумовно. Мені подобається цей прогноз. Якщо говорити про зміну на лінії фронту, давайте поговоримо про це. Де ці зміни є, що ми офіційно можемо зараз озвучити? Південь, Донецька область, що відбувається? Я не офіційна персона, щоб робити офіційні заяви. Але скажу так, дійсно в нас є просування, це правда. В Запорізькій області, а також на поадміністративній межі між Запорізькою областю, а також Донецькою областю. Тобто це схід Запорізької області, захід Донеччини. Отже, це ділянка ВРБВ Роботіно. Ми вже повинні звикнути, тому що Роботіно та ВРБВ, там забито клін в оборону російських окупантів. Можна констатувати те, що там є прорив першої лінії оборони, полоси забезпечення та вихід на другу лінію оборони. Отже, саме там буде розширюватись плацдарм наших підрозділів для підготовки умов для прориву вже основної лінії оборони. І саме цим вони займаються, розширюють плацдарм. Розширення плацдарму – це, знову ж таки, просування кожного дня, звільнення територій, зайняття позиції супротивника. Напрямку до Старомлинівки, район Старомлинівки, називаємо це так, це якраз Донецька, Запорізька область, то можемо спостерігати також досить успішні дії Сил оборони України. Це було передбачено, це було відомо, що минулого тижня вони саме звільнять деякі території ще, та будуть просуватися успішно не тільки по основному напрямку, але ще й по флангам. Отже, розширення також плацдарму по флангам та просування в напрямку Старомлинівки говорить про те, що найближчим часом дійсно і там буде вихід до другої лінії оборони. Отже, на цій локації це основні два напрямки, такі основні успішні. Якщо розглядати, наприклад, Лимано-Куп'янську Вісь, там переважно в нас зараз оборонні дії, достатньо ефективні. Російські окупанти зараз вихваляються, що вони там щось там зробили, якісь просування, захопили якісь населені пункти. Підкреслюю, це виключно їх пропаганда. Лінії оборони зараз тримаються достатньо у нас успішно в Куп'янському районі. У росіян були просування незначні, переважно в польових умовах і якихось важливого значення тактичних, не кажучи вже навіть про стратегічного рівня, успіхів в них там не було.
Загально дуже багато зараз виникає питань щодо Лівобережної Херсонщини. Це також там зараз підіймається це питання. Але ще раз хочу акцентувати увагу, що там переважно діють, виконуються бойові задачі диверсійно-розвідувального характеру. Закріплення та розширення плацдарму не відбувається, є розширення сірої зони. А також відбувається щоденна буденна контрбатарейна боротьба, знову ж таки, за переваги з правого берегу, тобто переваги з боку Сил оборони України. Ну і біля Бахмуту також досить продовжує бути одна з найгарячіших ділянок. І росіяни навіть намагаються зараз діяти в районі Клещіївки достатньо серйозними ресурсами з важкоброньованої та середньолегкоброньованої техніки, тобто це танки, навіть танки Т-90 відправляють на штурми Клещіївки. Отже, ми можемо зараз говорити про те, що на цій ділянці в них досить серйозні провали в обороні, і Сили оборони України навпаки продовжують просування на північ та на південь від Клещіївки, а також біля Курдюмовки. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про те, що українські партизани знищили базу росіян у цьому місті. Чи є подробиці цього і наскільки ми часто зараз чуємо новини про діяльність, зокрема, українського партизанського руху? Ну, я хочу сказати, що Лівобережна Херсонщина, Запорізька область, а також південь Донеччини – це найбільш такі показові на сьогодні райони тимчасово окуповані, де дійсно партизанська діяльність на високому рівні відбувається. Ми бачили неодноразово ліквідацію колаборантів, ліквідацію різних там гауляйтерів і прочих злочинців, військових злочинців. Отже, так дійсно там зараз партизанський рух він продовжує діяти. І це не тільки, до речі, знищення якоїсь персоналі або знищення якогось об'єкту. Партизанський рух, він діє ще інформаційно. Він передає відповідну інформацію Силам оборони України, інформацію про розміщення російських військ, про їх геолокацію розміщення, логістичні там конвої і так далі, переміщення, приїзд якихось генералів, наприклад, навіть в їх місто, то де вони зупиняються, ці генерали, і не тільки. Отже, це також дуже важливий елемент партизанської діяльності. Будемо теж наполегливо чекати новин. Давайте ще поговоримо про чудову новину, про те, що у Білгороді стався вибух, пошкоджені будинки і 15 авто. Що стало приводом такої несподіванки для мешканців цього російського міста поки що? Мені здається, що це робота їх ПВО. От саме робота їх протиповітряної оборони, вона є причиною того, що відбувається. Бо якщо щось летить в небі, так, що роблять росіяни? Якщо воно опиняється саме над містом в повітряному просторі, вони починають вмикати свій РЕП. І РЕП що робить? Він не захоплює контроль ось над цим об'єктом, який знаходиться в повітрі. Він його залишає безконтрольним. Отже, цей якийсь об'єкт в повітряному просторі починає летіти не за тією цілею, за якою йому встановили координати. Він летить кудись туди, допоки не зіткнеться з чимось. Ну, наприклад, з якимось будинком. Отже, це результат роботи російського РЕБ. Тобто, російська протиповітряна оборона шкодить росіянам. Прекрасно. Хай далі продовжують так. І ще одне. Встигнемо обговорити. Цікава новина з Німеччини. Знаєте, ми зараз говоримо багато про те, чи нададуть вони ракети свої Таурус для нас, чи не нададуть. Там є якісь певні побоювання. Але, як відзначає CDF телеканал, вперше канцлер Німеччини Олаф Шольц фактично не відкинув можливість якраз постачання Україні цих крилатих ракет. Це ми так придираємося до слів, там вишукуємо щось позитивне для себе. Він відповів, що, як і раніше, ми ретельно перевірятимемо кожне конкретне рішення. Тобто, ні, не звучить уже, принаймні, от в цій відповіді. Ну, це було як з танками. Ви ж пам'ятаєте, як це починалося. Спочатку вони нічого там не давали, а як вони це пояснювали, свою позицію. Ми не хочемо, щоб наші танки знову з'явилися на російській землі. Та ніхто і не планував якось заїжджати в Росію на леопардах.
Отже, результат який? Результат, ось ми бачимо, ми маємо леопарди 2, навіть леопарди 1 вже починають до нас йти. Так само буде і з ракетами. До речі, послідовність дуже схожа. Спочатку нам Велика Британія передала Challenger 2, також нам передала Франція свої бойові машини підтримки піхоти, які, ну, помилково, але багато хто називає колісними танками. Хоча, знову ж таки, це помилка. І зараз така ж сама ситуація. Storm Shadow Велика Британія передала. Франція Scalp AG передає. Залишилась тільки Німеччина з Таурусами. Ну, Олафу Шольцу нічого іншого не залишається, окрім як приймати правильне рішення. І він його прийме через деякий час. Довго все це, але чекаємо. Дякую дуже вам за відповіді. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами був на зв'язку.